Але я допускаю варіант створення єдиної системи протиповітряної оборони з Європою. Зараз Польща активно виступає за таку систему, яка б дозволила об'єднатися Європи і забезпечити захист свого повітряного простору. Ми бачимо, вже Польща підіймає свої літаки під час масованих ракетних обстрілів. Але тут слід зауважити, що якщо Україна доєднається до цього єдиного закритого неба, це доволі суттєво посилить можливості Європи, тому що той досвід, який є у нас, немає ні у однієї країни Європи. І за рахунок певних домовленостей, що, наприклад, під час масованих ракетних обстрілів будуть використовуватися, наприклад, деяка західна техніка, але без участі на лінії фронту, я думаю, що це можливо. Але знов-таки це далекоглядна перспектива в умовах того, що будуть створені єдині системи протиповітряної оборони з Європи.